Κάτσε μαζί μου στο ίδιο τραπέζι να διαπραγματευτείς. Τι φοβάσαι? Αυτά είπε μεταξύ άλλων απευθυνόμενος στον Πούτιν ο πρόεδρος της Ουκρανίας Βολόντιμιρ Ζελένσκι κατά τη διάρκεια συνέντευξης τύπου που παραχώρησε. Нас не станеться, не дай Боже. Далі буде Латвія. Запам'ятайте нашу зустріч. Латвія, Литва, Естонія, Молдова. Далі буде Грузія, далі буде Польща. І так будуть вони йти до Берлінської стіни. Хочемо запровадити закриття неба, тому що конкретно вбивають наших людей. Це відбувається, причому з території Білорусі і з території Росії. Вилітають ці ракети, бомби, ескандери, літаки, бомбардировщики. Якісь людей повинна взірватися. Скільки треба рук, ніг, голів, щоб вони були відірвані, відлетіли вони, щоб достукатись до вас, щоб ви це закрили. Скільки треба, кількість, скажіть, я піду, ми будемо рахувати і почекаємо до цього моменту. Ми не нападаємо на Росію, не збираємося на нього нападати. Гарантію що? Ми в НАТО? Ні. У нас є ядерне оружие? Ні. Що я должен сказати? Кому я должен щось дати? Що ти хочеш від нас? Уйди з нашої землі. Не хочешь сейчас уйти? Сядь со мной за стол переговоров. Я свободен. Сядь со мной. Только не на 30 метров, как с Макроном, Шольцем и так далее, как их принимают. Я ж сосед. Меня не надо на 30 метров держать. Я не кусаюсь.